Кожного дня, виходячи з під'їзду, жителі цього будинку випробовують долю. Паде чи ні, думають вони, якнайшвидше намагаючись пройти небезпечну зону. Будинок номер 28 у мікрорайоні «Сонячний» був зданий в експлуатацію у 80-ті роки минулого століття. Здавалося б, що 30 років – це не вік для кам'яної споруди. Але час плине, і прислів'я «немає нічого вічного» під місяцем ще раз доводить про мудрість народу, що його вигадав. Мешканці четвертого під'їзду стверджують, піддашок почав руйнуватися 5 років тому. Тривогу забили не відразу, сподіваючись на те, що комунальники самі побачать аварійну ситуацію. Но если посмотреть вот так вот на него, плита уже наклонилась, даже боковая. Уже крепление практически сгнило. И получается, если бы не арка, вот эта, которая поддерживается на проволоке, это держит козырек, он бы уже давно упал. Втім, час ішов. Козирок продовжував руйнуватися і далі. Мешканці почали непокоїтися. Не дай Боже, трапиться лихо. У під'їзді мешкає так багато дітей. Ребенок у мене, ми на першому поверсі живемо, сам гуляє, виходить, заходить. Дітей дуже багато в під'їзді. За них переживаємо, хвилюємося. Якщо сніг випаде, то знову дожди підуть, воно все осипеться і впаде. Куди? Вже далі нікуди. Вперше звернулася до комунальників кілька років тому. У 2008-му справа, здавалося б, зрушила з місця. Піддашки другого і третього під'їздів будинку капітально відремонтували, а от до четвертого руки так і не дійшли. Коли робили нам, допустим, ззаду два під'їзди, і їх ремонтували, козирки знімали, ми попросили, зробіть заодно і нам. Два роки назад це було. Прийшли, подивилися, у вас ще простоїть года два. Ну, два роки пройшло, ми чекаємо, ніяких мір немає, ніхто нам не міняє нічого. Відтоді жителі періодично піднімали це питання. Але директор підприємства, яке займається обслуговуванням житлового фонду, стверджує, що у них немає для цього ані грошей, ані спеціальної техніки. Під всі роботи такого масштабу потрібно виділення средств. ЖЕК ці роботи не те, що не робить, він не має права навіть робити ці роботи. Є определенный порядок выполнения работ. Выделяются средства, определяется подрядчик, подрядчик производит демонтаж козырька. Як зазначив Олег Жужман, гроші на капітальні ремонти повинні виділятися з міської казни. В свою чергу, начальник відділу по роботі із зверненнями громадян Красноармійського міськвиконкому Іван Ткаченко запевнив, що представники влади про стан піддашку дізналися тільки сьогодні. І скоро планують вжити відповідні заходи. У ближайші дні козирьок буде убраний. Какими силами мы здесь уже будем смотреть? Раз центр единого заказчика не может выполнять свои обязанности, то мы привлечем к этому совершенно другие предприятия. Також буде розглянуте питання про встановлення нового піддашку. Водночас на сьогодні по Красноармійську нараховується близько 10 подібних аварійних об'єктів.